Російські військові завдали ударів по Очаківській та Коцурубській громадах. Поранених та загиблих немає. Проінструктували щодо правил безпеки поводження з пічним опаленням та електропристроями. На Миколаївщині відбувся рейд співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій та представників соцслужб. 6 кубів на кожну родину. На Миколаївщині одній громаді передали 70 фур дров. 27 грудня о 10:42 армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Люди не травмувалися. Про це повідомили в ранковому зведенні Миколаївської обласної військової адміністрації в Телеграм. Також 27 грудня о 23:09 обстрілів зазнало село Солончаки Куцурубської громади. Загиблих та поранених немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, 27 грудня о 12:18, 14:30 15:03 артилерійські удари зафіксували по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися. Також 27 грудня о 22:48 військові Російської Федерації били з артилерії по місту Очаків Очаківської громади. Загиблих та поранених немає, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. Інспектор та співробітниця соцслужби спочатку обходять підопічних Валерії Лазурчак. Тому що вони одиноко проживаючі, в них немає рідних. Здебільшого це бабусі і дідусі, в яких немає ні дітей, ні онуків. Населений пункт не газифікований. В зимовий період люди зазвичай використовують пічне опалення дровами. Пічками і гріються, і готовлять на них їжу. І борщ готовлю, і каші готовлю, все готовлю. І тому собакам теж готовлю. Газу немає, а балони ж ми заправляємо балони. Окрім балонів, якими заживлюють газові плити та печей на дровах, люди використовують електроплити та інші потужні прилади, необережне поводження з якими може призвести до пожежі, говорить Дмитро Міндов. Тому місцевим нагадують і про їх безпечне використання. Я не використовую, я сьогодні тільки попробувала. Включила, 2 хвилини засікла, оце гаряче, невозможно взяти. Тим паче, тут, якщо у вас вилка перегрівається, десь слабий контакт. З початку року на території Барстанського району виникло 663 пожежі, з них 93 в житловому секторі. На пожежах загинуло 5 осіб. Однією з основною причиною загибелі людей на пожежах – це є нехтування людьми правил пожежнебезпеки у поводі. Паралельно група інструктує та нагадує про правила безпеки і пересічним селянам. Олена кілька років тому врятувала сусідів з пожежі. Побачила, що задимлення, вони крикали на допомогу. Я не думала нічого в той момент, я просто знала, що вони самі не вийдуть. Побігла і жінку витягнула я, а чоловік слідком за мною витягнув її чоловіка з хати. Цьогоріч на Миколаївщині було майже 3200 пожеж, внаслідок чого загинули 65 людей. 60 з них на пожежах в житловому секторі. Їх нарахували 701, розповів Дмитро Міндов. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина. Отримала дрова пенсіонерка Олександра, розповідає, опалює будинок буржуйкою. В тому году давали 2 куба. Ми попиляли їх, посушили і топили. Чаду було, повна хата, диму була повна хата. Відкривали навскрізь двері, випускали дим, аж потім заходили, обогрівалися. А так потолки стали як темніші, як дим, як сажа. Стіни теж. Все було страшне. Двічі білила потолки, мила стіни, аж потім покляяла обої. Ну, на зиму хватить. Уже ж январ. Дрова від міжнародної організації з міграції отримують пенсіонери та люди з обмеженими можливостями, які не мають газового опалення, говорить голова громади Олег Пилипенко. Населені пункти, де було газопостачання відновлено, але ще не до всіх приватних домоволодінь. Це такий складний процес, і тому більшість населення змушена пережити цей зимовий опалювальний період саме на пічному опаленні. Якщо ми говоримо зараз про населений пункт Шевченково, то це 20 таких машин, які знаходяться позаду мене. Одна машина розрахована на 8 сімей. Якщо взагалі по громаді, то
Це близько 70 машин, які будуть розвозити це по населеним пунктам. Пічкою опалює будинок місцева жителька Катерина. На родину отримала дрова. Говорить, до цього купували деревину власним коштом. Нам привезли 6 кубів. А до цього купляли дрова, палети купляли і палили до цієї пори. На года два хватить. Палети, то ми у мішках купляли там 20 мішків палетів. От, купили. А то куби, 2 куба купляли дров. Десь, я знаю, 1500 потратили. Ой, на те все. Кожна родина отримує по 6 кубів дров, які доставляють їм під будинок, розповів Олег Пилипенко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Я сама родом з Херсонщини, наразі знаходжусь в Миколаєві і прийшла в центр зайнятості, щоб допомогли з роботою знайти. Олена Згенічеська. Рік проживала у Вінниці, переїхала до Миколаєва 2 місяці тому. Розповідає, хоче бути ближче додому, проте до Херсона їхати поки не планує. Звільнили, бо або запропонували їхати працювати в Херсон, або скорочення. Я з безпековою ситуацією я не можу туди поїхати. І взагалі хочеться роботу, тому що вже більше року вдома. Це не варіант. І я розумію, що для мене це погано, тому що не розвитку ніякого, нічого немає. Від початку 2023 року у Миколаївській області статус безробітних отримали більше 1000 внутрішньопереміщених осіб. Людмила Алпєєва, заступниця директора Миколаївського обласного центру зайнятості, розповідає, що установа пропонує спеціальні програми для безробітних. У нас, якщо брати суспільно-корисні роботи, то більше 4000 людей у нас задіяно в цих роботах. В основному це проводяться ці роботи в Миколаївському, Баштанському районах, там, де більше постраждали від російської агресії і були зруйновані приміщення соціальної сфери, лікарні, школи, бібліотеки, пошти і так далі. Ірина Валах, начальниця управління реалізації політики зайнятості Миколаївського обласного центру зайнятості, розповідає, майже 55% осіб по всій Україні втратили роботу через війну, і лише 2% за цей час знайшли нову роботу. Як відновлюється робота у деокупованій Снігурівській громаді, розповідає Валах. Ситуація після деокупації говорить про те, що люди виїхали, але на сьогоднішній день вони поступово повертаються до Снігурівщини. Вона за цей рік користувалися послугами служби зайнятості нашого Снігурівського управління майже 900 шукачів роботи, що десь в 2 майже рази менше, ніж у звичайний період. Снігурівська громада завжди була сільськогосподарським регіоном, тож зараз більшість вакансій саме для цього сектору, каже Ірина Валах. У нас в цьому році роботодавці, які подали до нас вакансії, було 58 роботодавців і майже 170 вакансій. Сьогодні потрібні які трактористи, робітники сільськогосподарського напрямку. І розуміємо, ми наскільки не вистачає чоловіків, тому сьогодні ми вже працюємо із жінками. Центр зайнятості також пропонує підвищення кваліфікації за ваучерною програмою, розповіла заступниця директора установи. Вечірна програма дає змогу підвищити свою кваліфікацію за 71 професією і спеціальністю. Це дійсно така дієва програма, яка дає можливість бути людині конкурентоспроможною. Це програма, яка стосується людей 45+, тобто яка вже має 45 років, 15 років страхового стажу. Але якщо це стосується внутрішньопереміщених осіб, учасників бойових дій, це не залежить від стажу. З початком повномасштабного вторгнення 54 населених пункти Миколаївської області були окуповані. З них 13 в Баштанському районі та 41 у Миколаївському. Якщо брати, по цим територіям, аналізуючи цей рік, у нас скористалися послугами, майже 900 чоловік стали з них безробітні. Працевлаштовано 317 осіб.
Наразі, користуючись спеціальними програмами від Центру зайнятості, безробітні отримують гранти на створення власного бізнесу. За словами Людмили Алпєєвої, найчастіше це малі підприємства з ремонту автомобілів та телефонів, аптеки та магазини. 2023 рік взагалі пройшов активніше в роботі, ніж 2022. Це пов'язано з тим, що відновлюється робота підприємств, збільшилась кількість вакансій, люди повертаються до міста за пошуком роботи, в тому числі внутрішньопереміщені особи звертаються до центру зайнятості. Запрацювали активні програми, які допомагають безробітним покращити своє матеріальне становище на основний період пошуку роботи. Основна запланована діяльність на 2024 рік – працевлаштування внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій, що є пріоритетом. На віддалених територіях, які перебували під обстрілами та були пошкоджені, працює мобільний центр зайнятості, фахівці якого надають повний спектр послуг установи, розповіла Людмила Алпєєва. Богдана Будолуца, Юрій Руденко, Суспільне новини. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне Спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.